якщо чесно, вже забув, як це все вмикається. Зараз, трошки зачекайте, будь ласка. Друзі, доброго раночка, я Любомир Бородат, це 1 січня 23-го року, і ми живі. Що я хочу сказати? Дивіться, 1 січня – це день, коли нічого не працює. Ми живемо в такому, блядь, режимі, що ми вже не звикли до того, ну, що бувають такі дні, коли нічого не працює. Тому вранці, коли я прокинувся, я такий, блядь, подумав, блядь, а що робити? Ну, нічого ж не працює. Можна піти погуляти. В мене є такий гарний самокат Xiaomi, на котрому можна покататися по місту. Але це ж, блядь, ну якось, ну, треба ж робити якісь добрі справи, тому що ми вже звикли до того, що, ну, не можуть бути дні, коли ти нічого не робиш. От, і тому я вирішив записати це відео, тому що дуже багато приходить коментарів на мій YouTube-канал, а всі коментарі, ну, частіше за все, вони всі з приводу паракорду, але паракордом я не займаюся вже, блядь, декілька років, но ви чомусь питаєте, блядь, яка там товщина, блядь, скільки треба відрізати шматочків паракорду для того, щоб сплести щось. Але я це все вже забув, ну, дуже давно це все було, і я, ну, я не займаюся паракордом, а коментарі, блядь, сипляться. Ну, і я розумію, що, ну, до каналу є якийсь інтерес, і, ну, хтось щось смотрить, а мене там немає. Ну, я таки вирішив, блін, ну, в мене ж був дуже цікавий проєкт Сіджу-Піджу, от, в котрому я пив з вами чай і щось розповідав. Ось, і я вирішив, що от зараз я виділю якийсь час на те, щоб, ну, попити свій ранковий пуер і щось вам розповісти. Якось так. Що розповідати, я ще не знаю, але зараз пару квитків. Квитков, як це українською? Квитков. Глотков чаю, вибачаю за суржик, і все буде добре. Зараз якийсь чайний знаток скаже, блядь, чому він не слив першу заварку. Дивіться, я ось якось за війну вирішив робити так, що, ну, так як Миколаїв більше місяця мешкував без води взагалі, от. Потім ми жили на соленій воді, і, ну, ми вже звикли до того, що вода це дуже, ну, цінна штука, котру ти таскаєш бутилями на 6, 7, блядь, 9 і інші поверхи. І, як, знаєте, було в наших родичів, дідусів і бабусів, коли вони казали, що хліб викидати не можна, тому що, блядь, ну, от в війну хліб це був, ну, типу, піздець, ну, голод і всі діла. Також от в нас, в мене, ну, особисто в мене склалося з водою. І я не зливаю першу заварку, тому що для того, щоб чай розкрився, мені достатньо трохи більше потримати воду в чайнику, і все норм. Якщо перша заварка в мене, ну, така негарна, коли я спробую її на смак, то я просто її зливаю в чахайчик, а потім знову в чайник. Ну, такий, знаєте, такий, типу, другий пролив. І все норм. Все стає норм. Ми нещодавно були на сході, їздили до хлопців на війну. Ось, і також щось заварили чайку, часу було, ну, дуже мало, і мені кореш каже, типу, що, куди першу сливаємо, а кореш військовий. Ось. Я кажу, та ні, куди ми будемо сливати, давай зробимо так, ну, як будто ми на війні. І, ну, посміялися, коротше, з цього. Так, що ми будемо вам розказувати? Ну, п'ємо ми зараз чай, котрий називається «Чорне море».
Це чай від чайного п'яниці. У чайного п'яниці, до речі, вийшло багато дуже кльових чаїв. От дуже рекомендую всім, всім поціновувачам чаю, що, що до Дмитра заїхати або подивитися сайт. Це гарні чаї, їх багато. Вони от вийшли от під час війни. А трохи, ну, вартість збільшилася, ну, тому що і війна, і логістика, і це ж Китай, це все, ну, зрозуміло, але я б не казав, що, ну, він став якийсь там дуже недоступний і дуже там дорогий. Ні. Якщо ви п'єте там, ну, добрий пуер, то цей пуер коштує цих грошей, котрі він коштує. Якось так. Но Чорне море, він такий, він віддає якимись там горіхами грецькими. Ну, дуже гарний чай, мені дуже подобається. Єдине ще, можу сказати, що в цю війну я, ну, почав пити дуже міцний чай. Якщо до початку війни я пив чай, ну, постійно, і я його, ну, постійно вантажив, ну, ставив на вагу, і я знав, скільки я буду заварювати грамів того або іншого чаю. Ну, і була в мене така фішка, що я, наприклад, там 8-12 грамів – це моя, ну, типу, норма на чай. Зараз я вже нічого не вантажу, як це казати, не перевішую. Знову ж таки, суржик, вибачайте, тому що я навчаюся говорити українською, і це мені не заставляють українобандерівці, це я сам, і я почав вивчати українську ще до Великої війни і до вторгнення всієї цієї піздоти руснявої. Тому це дуже, ну, це моя справа, і це мені подобається, тому я вивчаю, і, ну, типу, мені якби похуй, що ви там будете казати, що там суржик там ламають, що ти там ламаєш язик, що ти там ще. Ну, коротше, подивіться перше моє відео українською мовою, там це все в коментарях є, і я це все якось об'яснив. Ну, коротше, зараз чай міцний, я вже ламаю якісь там шматки, кидаю їх в чайничок, заварюю, ну, і, ну, це знову ж таки зв'язано, скоріш за все, те, що був дефіцит води, треба було, ну, якось спіймати свій чайний стан. І з економії води, трохи більше чаю, трохи менше проливів, і ти досягаєш того стану, який тобі потрібен. Що можна сказати, що чай війну дуже добре допомагає, тому що він виравнює і, ну, допомагає якось справлятися з різними ситуаціями, які, ну, якось стають на твоєму шляху, і, ну, допомагає вивозити все те, що, ну, відбувається. От, наприклад, зараз, ну, тихо там на вулиці, да, там декілька місяців тому наше місто постійно, ну, було під постійними артобстрілами, і, ну, кукушечка під'їжджає постійно, ну, знаходитися в місті, котре бомблять, і чайок, він якось от допомагає цьому. Ну, це все чайок. Що хочеш, хотів би ще казати? Ще в димки, ну, от в чайному п'яниці в Дмитра вийшов чай, який називається «Шишка», там він чайні бошки. Ну, розумієте, що за сорт чаю. Він їх якось спакував, присанув в плітку. І це гарний варіант, там 200 грамів. І ці 200 грамів плітка з чайними головами. Дуже така, блін, кайфова. Ну, подивитись у Дімона на сайті. Її можна там покласти кудись там в кишеню і носити за собою. Чим кайфовий
кайфово взагалі чайні голови, тому що вони ну, дуже довго розкриваються, і таким чином їх дуже зручно заварюються, наприклад, в термосі, тому що вони довгограючі, і, наприклад, для військових або для людей, які там туристи, от, котрі не можуть сидіти, наприклад, і займатися от, оцей от залупи, котрою займаюся я, ну це не залупа, це така чайна церемонія, це теж класна і гарна штука. Але ну, не завжди є на це час, і можна заварювати чай в термосі. От. Але термос, в термосі ну, там, різні гарні пуери, вони, ну, розкриваються, але ну, ви вже не зможете піймати цей, той смак, який є в цьому пуері, тому що в термосі він якось перевариться. А ось чайні голови, ну, навпаки, вони дуже гарніше розкроються в термосі, ніж в чайнику. Тому от, такі типу, сорти чаю, як старі чайні голови, це дуже гарна річ для ну, от, наших таких сьогоднішніх умов, я б казав. І якщо ви щось висилаєте на фронт і у вас є чайні друзі, то дуже рекомендую чайочок шишка. От. Що це все стосовно чаю. Що стосовно там, мого життя, якщо кому там щось цікаве. Весь цей час я в Миколаєві, пару разів я виїжджав до Карпат, це було там ну, максимум на 2 доби, щоб там, поспати без вибухів, привести свій стан в якийсь порядок, щоб ну, там, не поїхати кукушечкою. І потім ну, ми поверталися і знову ж таки доживали. Ось, якого магазинчика, котрий в мене був в Миколаєві, в лавці, в яку можна там прийти, щось подивитися, попити зі мною чаю, щось там купити, в мене немає от, з 24 лютого. Але приміщення ще є, але я вже не думаю, що воно буде працювати. Я вийшов в такий, в інший стан, режим, це продаж чаю онлайн, я налаштував сайт, на якому все актуально, ви все можете замовити і одразу сплатити. Я бачу всі ці закази, всі ці замовлення, і коли в мене є час, я просто пакую ці всі посилки і відправляю нову пошту. Це дуже зручно для мене, ну і я розумію, що зручно для вас, тому що ну, ми живемо ось зараз в такий час. Я розумію, що є різні міста, десь по, ну, спокійніше, десь поважче, але ну, зараз дуже зручно працювати так. От, все інше, все, що я випускав, виробляв до початку Великої війни, це був мерч. Мерчем я займаюся досі, але це мерч вже такий донатерський мерч. І також є сайт «Миколаїв Мілітарі Сапор», де є магазин донатів. І що там можна ну, про нього сказати, що там також мої навички з виробництва мерчу, його унікальності, його якості. Я роблю, ну, не побоюсь того слова, ну, дуже гарні речі, вони є якісні, але вже прибуток, який іде з цього мерчу, я на нього ну, не живу, а я весь цей прибуток відправляю на якісь волонтерські справи, тому що ну, дуже багато треба чого нашим хлопцям, які боронять няньку. І я не можу ну, зробити якийсь, знаєте, там, типу, сайт, там, типу, 10% від продажу там, піде на ЗСУ. А що таке 10%? Ну, наприклад, там, футболка коштує там, ну, 500 гривень. 10% – це 50 гривень. Ну, не кожен день купують ці футболки. Ну, там, от в мене, наприклад, там, можуть купити в день там, 5 футболок, а можуть купити не одно. І типу, 5 футболок – це такий ну, вдалий день. Да? І, ну, блядь, це що, 250 гривень? Що таке 250 гривень. Ну, це половина турнікету Дніпро. Ну, блін, а цих турнікетів за день ну, треба намутити там
хоча б пару десятків. Тому весь мій прибуток йде на волонтерські справи, весь мій прибуток йде на ЗСУ. Тому якщо ви купуєте мій мерч, ви можете десь ціну ділити там на 2 або там десь 40% відсотків вважати. Ну, там все залежить від собівартості. І буває таке, що я можу і 50% одразу пустити на ЗСУ. Ну, може десь 40-30%. Все залежить від мерчу, від того, скільки ми в нього вклали в собівартість. Але це не 10 і не 20%. Це значно більше. Ось. І тому якось от своє уміння, свої навички по мерчу я пустив от цю штуку, тому що, знову ж таки, ну, вже, блядь, 10-й місяць війна і постійно писати там в своїх аккаунтах, то, що люди допомогти, ми відкриваємо якийсь збір для того, щоб купувати чувакам щось. Ну, і, типу, дайте гроші. Так, це працює, але, ну, вже чувствуєш себе, ну, якось, ну, незручно, тому що, ну, як будто ти щось, блядь, випрашуєш. А, ну, мені це не подобається, і, ну, мені, от, я краще себе відчуваю, коли я, ну, розумію, що я щось роблю для того, щоб це було. Ось, я виробляю мерч, ви його купуєте, я беру ці гроші, а собівартість забираю, на цю собівартість знову ж таки замовляю мерч, а прибуток йде на закупівлю якихось корисних речей для хлопців, які баранять неньку. І це, ну, мене така схема влаштовує, і я от ось роблю ось так. От, ну, це все про волонтерство і чай. Що ще до мене особисто, якщо це цікаво, це ж типу Новий рік зараз, тому треба, ну, якісь щось сказати. Я можу сказати, що за це от, 10 місяців вже можна, да, там, вважати, або що там, 10-й місяць. Ось, от весь цей період я відмітив для, ну, особисто себе, що таким щасливим в своєму житті мені вже 45 років я не був ніколи. От, тому що війна, вона обостряє чувства, вона обостряє, ну, витаскує наружу все в людини, що там десь якісь були залишки, там, залишки, ну, якісь, коротше, як, ну, працює як лакмус, і ти сам, ну, починаєш працювати, бесідувати з самим собою і розуміти, ну, все обостряється, всі процеси обостряються, тому що там, наприклад, я зараз сижу з вами, розмовляю, і я розумію те, що от в будь-яку секунду сюди може прилетіти якась ракета, або міра більше не буде. От, і тому ти починаєш цінити життя, цінити кожну хвилину. Це якісь, да, там, буддісти, якісь мудреці постійно о цьому розмовляють, те, що, ну, не треба жити прошлим, не треба жити будущим, треба жити в моменті. От це чай как раз тема, чому, коли ми п'ємо чай, да, ми сосредотачуємося на процесі, нас цікавлять всі ці фігурки, ми щось там поливаємо, щось там у нас от тут димок, тут крутиться барабанчик, там, ну, і все таке. І коли ти на цьому всьому сосредотачуєшся, то в тебе якась така, ну, своєрідна медитація. А люба медитація, вона доводить до того, що ти починаєш розмову з самим собою. Це той стан, котрий дуже складно достигати в якихось інших умовах, тому що, ну, постійно якесь життя, от такі, ну, общі якісь, да, там, вулиця, машини, якісь проблеми, вони, ну, постійно відлікають від цього. От, також і війну. Тобто ти вже без цієї медитації розумієш, що треба цінити кожну хвилину і треба вирішувати ці питання, які, ну, там, наприклад, довго назрівають, вирішувати одразу, тому що потім може не бути. От. І це такий стан щасливої людини, тому що ти розумієш, хто з тобою поруч,
ти розумієш, хто тобі друг, ти розумієш, хто тобі враг, ти розумієш, хто є поруч, но він підер, і треба за станом поруч його кудись прибирати. От, ну, ти ну, для себе починаєш інакше дивитися на все, на людей, на середовище навколо. Ну і це прикольно. І також ти починаєш працювати, розмовляти самим з собою і якось вивчати себе. От, вивчати, ругати, там десь хвалити, ну, може бути. Ну і це дуже прикольно. Так що ось ці ну, скоро вже буде рік, як зовсім інше життя і дуже-дуже щасливе життя. Щасливе життя в цей складний для країни час. Якось так. Про що я вам розповів в цьому ролику, я так і не зрозумів. Тому що, ну, це ж сиджу-піджу. Сижу і піжу. А о чому піжу? О тому, що о тому, о чому от я мог би посидіти і порозмовляти, якщо б десь напротив мене сидів якийсь там друг, товариш, брат. І ми б сиділи разом, пили б чай, і я б щось розповідав. От я щось йому розказував би, ну, приблизно так, як я зробив це з вами. Там, подобається вам цей ролик, не подобається, це вже, ну, інше питання. Але той час, котрий я відклав ну, спеціально для того, щоб записати 1 січня ролик для свого YouTube-каналу, я це зробив. Ось. Пишіть коментарі, мені дуже, ну, дуже цікаво і дуже буду радий там побачити, хто там залишився в мене в підписниках, тому що, судячи з коментарів по паракорду, я так розумію, що там, ну, блін, величезна кількість підписників взагалі де-небудь там срашки, і мені цікаво, ну, бля, от коли вони бачать от ці ролики, котрий я там, ну, записую з України про волонтерську діяльність, про війну і про своє ставлення до росіянців, як до, ну, кончених там гандонів та підарасів, і вони все ж таки щось там пишуть, типу, скільки треба кусочку відрізати для того, щоб сплісти якусь піздюльку. Ну, тобто, от, цікаво. Пишіть, хейтіть, не хейтіть, там ставте лайкоси, не ставте. Якщо раніше я щось там топив за це, ну, і мені було дуже, ну, цікаво продвіження мого YouTube-каналу, то зараз, ну, як ви розумієте, що, в принципі, похуй. Є там підписники, немає там підписників, але коли їх, ну, блядь, почти що вже 50 тисяч, то вже такий, блядь, думаєш, що може би почати, блядь, писати ці ролики, тому що там вже є якісь люди, котрим це цікаво. От, і, ну, зачем там, ну, розбрасуватися, блядь, YouTube-каналами, на яких вже половина серебряної кнопки YouTube. Це такі шутки. А зараз взагалі от по соцмережам мені дуже подобається Facebook. Ну, скоріш за все, тому що в мене там сама лояльна аудиторія, котра мене читає, котра постійно відкликається, і, ну, мені там дуже комфортно. А це Telegram. Ну, в мене є там Telegram-канал, не в мене, а в нас по нашій волонтерській діяльності. І це Twitter. А Twitter дуже зручний для того, щоб якось мати діалог з закордонними якимось людьми, друзями, котрі також намагаються нам допомогти. От, якось так. Інстаграмчик щось в мене вже не заходить. Ну, ну, але він є. І якісь історики ми туди постимо. Ось ще і ютубчик. Зараз оце все змонтую. Звук з відосиком закину на ютубчик. Ну і подивлюся, які будуть коментарі від вас приходити. Друзі, бережіть себе. Обов'язково думайте над тим,
ну, для чого ви живете це життя, тому що зараз ми живемо в такий час, що, ну, що треба цінувати життя, треба цінувати життя своїх близьких, треба думати про те, що ти взагалі робиш в цьому житті, на цій землі, і що про тебе скажуть люди, коли ти помреш або загинеш. Якось так. Все буде добре. П'єте чайок.